Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Кувейські бойові танки югославського виробництва М84А прямують до Хорватії. За даними сербського видання Тиви Франт, танки прямують на потужності хорватського холдингу ЮУ Акови і після проведення ремонту та модернізації, ймовірно, відправляться в Україну. Проте жодних офіційних повідомлень про це наразі немає. Видання Тиви Франт заявляє, що після смерті еміра Кувейту Шейхана вафа Аляхмеда Аль Джабра Аль Сабаха кувейська влада почала розглядати можливість передачі танків М 84 аб. Крім того, не виключається, що український арсенал можуть поповнити хорватські М 84 які будуть замінені Leopard 2 а 4 німецького виробництва. М-84 є югославським варіантом радянського танка Т-72 і використовувався в армії Югославії. Він потрапив до арсеналів кількох країн, включаючи Сербію, Словенію, Хорватію, Македонію та Боснію і Герцеговину. Усього було виготовлено близько 700 одиниць. М84АП це спеціальна версія М84, розроблена для кувейських збройних сил. Кувейт замовив 200 бойових машин ще у 1989 році, але більшість їх було доставлено після ірако-кувейзької війни у 1990 році.